Вітання усім глядачам фактів ICTV. Мене звати Тетяна Штерєва, і сьогодні мій співрозмовник добре відомий багатьом з вас. Це музикант, хоча він каже, що зараз більше військовий, лідер гурту О Торвальд Євген Галич. Цієї весни його команда випустила новий альбом «Втома», що підсумував ті відчуття, що переживали учасники гурту протягом 704 днів повномасштабного вторгнення. Тепер цих днів побільшало, тож про них і не тільки. Поговоримо далі. Женю, вітаю вас. Привіт, добрий день. З моменту виходу «Втоми» вже минув час, і от мені так здалося, що це була така чесна розповідь про себе, про емоції, про досвід життя у війні. Можна сказати, що О Торвальд виговорився. Мені це нагадує, знаєте, от терапію, коли треба поговорити, проговорити, проаналізувати, прийняти і відпустити. Звісно, кожен чує в треках щось своє, але от з приводу цієї асоціації, як ви гадаєте, наскільки вона має місце? Мені здається, що ви абсолютно праві. О Торвальд визрів. Нам знадобилося 704 дні для того, щоб зрозуміти, що емоції, які переповнюють кожного з учасників групи, емоції, які переповнюють кожного українця, на мій погляд, вони отруюють те, що знаходиться всередині. І для того, щоб виговоритися, це як з психотерапевтом або просто з людиною, то потрібно всі ці емоції розказати. Ми все це проговорили, ми проспівали це в наших піснях, і, на мій погляд, альбом «Втома» – це не просто альбом, це цілий акт, творчий акт, який ми хотіли зробити саме весною 2024-го. Просто розказати, як нам зараз. Власне, ви теж не приховуєте, що звернулися за психологічною допомогою, коли усвідомили, що самі не вивезете. І от у мене відповідно до вас питання, ви як? Класно. Я прям фантастично. Мені дуже подобається, як зараз все відбувається з точки зору особистої реалізації. Я знайшов баланс між військовою службою і творчим. Все, що я роблю, це не тільки музика, ми робимо багато класних справ. І на мій погляд, якщо перші 2 роки повномасштабного вторгнення, я чітко розумів, що музика і творчий якийсь потенціал, вони відходять на другий план, то зараз я навчився все це поєднувати і використовувати всі свої медійні можливості і творчі можливості для наближення перемоги. Як би дивно це не звучало. Справа в тому, що обирати щось одне завжди простіше. І відмовлятися від того, що не приносить тобі наразі якогось там емоційного задоволення, і тобі здається, що це не варто уваги, набагато простіше відмовитися від цього, ніж пропрацювати все це. Тому я вибрав шлях пропрацювати, і тепер О Торвальд працює, і Женя Галич працює на Збройні Сили України, на оборонну ланку нашої країни. Власне, дуже дякуємо вам за захист. І відповідно питання про те, щоб не пропрацювати і відмовитися. Ви не приховували також того, що зловживали деякий час алкоголем і не тільки ним, але от саме в тому писали в умовах такого собі детоксу. Не вживали міцних напоїв, вимикали телефони. І ви взагалі сказали, наскільки я пам'ятаю, що це перший альбом, який О Торвальд записав тверезими. Якщо порівняти відчуття від попередніх записів, от як вам новий досвід? Зараз мене просто ще так публічно виставляють людиною, яка взагалі жила з алкоголем і без алкоголю. Але насправді для мене не є проблемою наразі взагалі алкоголь, тому що він мені не потрібен. Я знайшов для себе якісь інші можливості розслаблятися. Це і музика, і спорт, і багато чого. Я відмовився взагалі від вживання будь-яких змінюючих стан речовин, будь-яких, і алкоголю, і сигарети, і електронних сигарет, і наркотиків, і всього-всього-всього. Але історія в тому, що О Торвальд завжди був мрійливою рок-групою, які
виховувалися на канонах рок-н-рольного життя. Нам завжди подобалося кататися на мотоциклах, вживати алкоголь, їздити на гастролі, грати на гітарах, трощити готельні номери і так далі. Секс, Але, дракс і рок-н-рол, так? ну так, можна і так сказати. Але історія в тому, просто зараз це для нас не має ніякого значення. Тобто для нас найважливіше саме творча реалізація. Нам подобається те, що ми робимо, і чомусь всі соромляться, кажуть, ну, типу там, рок-н-рол уже не тот. Він однозначно той, потрібно просто прийти на наші концерти або послухати альбом «Втома», який вже є на всіх стрімінгових майданчиках. Нам подобається Оторвальд, той, який він є на зараз. Тобто ми такі, які ми є на зараз. І завжди так було. Якщо Оторвальд вживав алкоголь або наркотики, він писав про це. Якщо Оторвальд служить в Збройних силах або займається якоюсь соціальною діяльністю, ми пишемо про це. Нам є що сказати. Власне, це дуже схоже на дорослішання підлітка. Знаєте, рок-н-рол, мабуть, теж доросліше разом з тими людьми, які його виконують. Ну, спочатку, от як підліток, він все пробує, а потім він обирає для себе уже певний шлях. Це абсолютно нормально, як на мене. Мені здається, що всі ми подорослішали. Всі ми були підлітками до повномасштабки. І на мій превеликий жаль, потрібно було подорослішати в 14-му році, а не в 22-му. Тому дорослішання відбулося, нас змусили подорослішати. І якщо ти не подорослішав, то ти однозначно або не в країні, або не береш на себе відповідальність по захисту країни. Тому так, ми всі подорослішали, і діти, наші діти подорослішали. Наші батьки, які розповідали, їх батьки їм розповідали про війну, Другу світову і так далі. Вони подорослішали набагато більше, ніж під час цих розповідей про війну, яка колись була. Це точно, вона перестала бути якоюсь примарною, на жаль. В травні гурт презентував ще одну відеороботу на пісню «Амстердам». І я хочу, якщо дозволите, процитувати з опису до неї. Музиканти Оторвальд впевнені, що завдяки позитивному настрою цей кліп буде з гумором сприйнятий глядачами та слухачами напередодні набуття чинності закону про мобілізацію. Власне, як пов'язані відео та закон? Так сталося, як і все в нашому житті стається, що кліп «Амстердам», він про те, що хлопець мріє про те, щоб знову жити в мирному Києві, потрапити на потяг після того, як він збирається поїхати за кордон, побачити своє улюблене місто Амстердам. Але насправді все це сон, і він прокидається зі своїми побратимами в плацкарті, коли він їде або з бойової задачі, або на бойову задачу. Це вже кожен сам інтерпретує так, як хоче. І це кліп про кожного з нас, на мій погляд, про тих пацанів, які на початку 14-го року і на початку 22-го року обрали для себе шлях захищати країну. Чому Амстердам, ви там були? Чому саме така асоціація? Це пісня про мене, це моє улюблене місто. Я дуже люблю Амстердам, і не через те, що там всі говорять, що це там місто наркотиків і якогось Содома і Гомори, хоча і за це теж. Скоріше, мені... місто свободи, так? Да, мені це місто свободи, це місто, в якому люди живуть абсолютно щасливо, на мій погляд. Ну, не всі, може, я не всіх знаю в Амстердамі. Здавалося, що всіх, але не всіх. І мені здається, що саме бажання ще раз, хоч один раз в житті побачити місто свободи, а в ідеалі побачити його в мирному Києві, це і стало можливістю, це і стало імпульсом написання пісні «Амстердам». Фінал пісні такий: знаю, все це неодмінно буде, тільки як зима мене зараз сниться і стискає груди, місто мрії, почекай мене. Ми всі знаємо, що зима рано чи пізно закінчиться, і ми зможемо відвідати наші улюблені міста і зробити Київ новим Амстердамом, в який захоче їздити вся Європа через те, що
Це буде місто свободи. До слова, багатьох обурили жарти про мобілізацію, що я маю на увазі. Оці всі футболки, типу ухилянт або дружина ухилянта. Ви, мабуть, теж бачили це в мережі. От коли ви це побачили, у вас як у військового взагалі які були відчуття? Чи можна багато хто каже, що взагалі не розуміють, як можна з цього жартувати? Я не розумію так само, я не буду тут якимось новатором в своїх думках, але для мене це дуже дратуючий фактор. Я не розумію, як можна пишатися тим, що ти зрадник. Ти зрадив собі, своїй родині, своєму дому, своїй країні. На мій погляд, це виключно питання до виховання цих людей і до самоідентифікації. Люди, які пишуть на своїх футболках ухиля, ну і так далі. Ну, типу, мені здається, що це не хочеться їх сварити в кожного з них. Я за вибір кожного. Якщо в нього є цей вибір, але чіпляючи на себе футболку ухилян, він чітко дає нам зрозуміти, хто він. А як ви оцінюєте новий закон про мобілізацію як військовий? Якої думки про історії, які пов'язані з ТЦК? Ми бачимо періодично це в новинах. От що ви про це думаєте? Я думаю, що новини, як правило, шукають за що вчепитися хайпове, і їм потрібна однозначно їм потрібні сюжети. Будь-які сюжети пов'язані з тим, що може зрезонувати з суспільством. Я знаю діаметрально протилежні випадки. Я як людина, яка вже 2,5 роки пов'язана з військовою справою, людина, яка служить в Збройних силах, може сказати, що я зустрічав в армії абсолютно різних людей. Я зустрічав мій комбат, і перший, і другий комбат мають 3 дітей. Вони пішли добровільно в 22-му році служити в Збройні сили. Начштаба, він також має 3 дітей. Плюс в нього є... ну, це я не знаю, відстрочка правильно називається чи ні. Він може не служити через свою службу в цивільному житті. Я зустрічав людей, які є видатними письменниками. Я зустрічав художників, я зустрічав людей, які працювали все життя на СТО і робили мотори для швидкісних автомобілів. Я зустрічав молодих хлопців, яким ще не виповнилося навіть 25 років. І вони зробили свій вибір і почали воювати з 16-го року. Ми всі йшли захищати країну в 22-му році, тому що в нас не було вибору не захищати. І якщо б не ті хлопці та дівчата, які пішли захищати країну в 22-му році, в 14-му році, може, і не було б ніякої України вже. Тому зараз чіпляти на свої футболки ухилянт або хизуватися цим, це принизливо для кожного з військових, для кожної людини, яка обрала шлях воїна. Якщо говорити про закон мобілізації, аморальна поведінка, силова поведінка будь-кого з силових органів, це і копи, і ТЦК, і силові структури, будь-хто, хто поводить себе перевищуючи свої службові повноваження, він принижує кожного з військових, які захищає цю країну. Люди, які спекулюють на темі війни і роблять сюжети на користь рускому і ПСО, вони також спекулюють і роблять це однозначно. Це також приниження кожного з військових і приниження своєї батьківщини. На мій погляд, в нас однозначно є пробіли в рекрутингу. В нас однозначно є пробіли в тому, щоб рекрутувати правильних людей до служби в Збройних силах. У нас однозначно є проблеми в тому, щоб пояснювати людям, що всі професії важливі у Збройних силах. Мені дуже подобається, як рекрутує третя штурмова. Я в захваті від я спілкувався з багатьма хлопцями з третьої штурмової. Я в захваті від того, як вони комунікують зі своїми підлеглими, і як вони комунікують з людьми, які хочуть вступити до лав третьої штурмової. Але закон про мобілізацію, по-перше, це
закон. Це варто розуміти. І ті, хто порушує закон, вони порушують закон, вони порушники з однієї чи з іншої сторони. Люди, які спекулюють на мобілізації, також порушують закон, просто закон моралі для мене. На початку, коли представляла вас, згадала, що ви вважаєте себе більше військовим, ніж музикантом зараз. А це не змінилося? Все ж таки більше останній час приділяли увагу творчості? Говорив про це вже вище, що я знайшов баланс між військовою службою і творчістю, але тепер я вважаю себе українським секс-символом. Як так вийшло? Вчора мені так сказали, і я з вчорашнього дня думаю, а може це так і є. Ну, а чому би і ні? Це жарт, це жарт. Це звичайно жарт. Зрозуміло, щоб не вирвали з контексту. Так, бо я зрозумію, ми всі журналісти не знаємо, як правильно писати заголовки. Я вважаю, що я наразі патріот своєї країни і людина, яка хоче зробити для цієї перемоги, перемоги у всіх сенсах. І у військовому, і в культурному, і в політичному, і в соціальному сенсі в тому числі. Я намагаюся інтегруватися в будь-які можливі напрямки для наближення нашої перемоги по всім фронтам. А які завдання ви виконуєте у війську? Як правило, даю інтерв'ю і спілкуюся з вродливими жінками. Тобто це ваш основний фронт, скажімо так, задач. А як побратими ставляться до того, що вони служать разом із зіркою? Ну, секс-символом вас вже назвали, тепер я вас назву зіркою. Дякую. Зараз в мене три зірки на погоні. Надіюся, що буде і четверта, а потім і п'ята, а потім одна з рисочкою. Ось, але... Ми ніколи про це не говорили. Ми жодного разу не спілкувалися про те, що хтось зірка, а хтось не зірка. Я служу в підрозділі з людьми, які є набагато більшими зірками наразі, тому що зараз військовий час. І головні зірки цієї країни – це військовослужбовці. І все, що роблять військовослужбовці, заслуговує на повагу. Я маю на увазі все, що роблять військовослужбовці по захисту нашої країни. І тому мені здається, що вважати себе зіркою, секс-символом або кимось там... Зараз головні зірки – це військовослужбовці і військовослужбовці. Дівчата, якими я взагалі пишаюсь, неймовірно. Згодна з вами на 1000, мабуть, відсотків. Ви сказали, що основна задача ваша – це давати інтерв'ю, але ще є задача їздити в тури. От як вас відпускають в тури? Як ви з командуванням про це домовляєтесь? Я жодного разу не був в турі за 3 роки. Я був на разових концертах, виїздах. Найдальший виїзд не був у Львів. Я приїхав у Львів, відіграв концерт, сів поїзд, повернувся назад в Краматорськ. Ви слідкували за Євробаченням цього року? Для вас все ж таки це не чужий конкурс? Чужий, абсолютно. А як же виступ у 2017-му? У 2015 році ми, да, виступали, після того ми і до того ніколи не слідкували. Ні, я не слідкував, і мені було зовсім не цікаво. На мій погляд, все, що мене цікавить, скільки грошей люди зібрали для оборонного комплексу нашої країни під час виступів на Євробаченні. Оце дійсно мені цікаво. Тому що такі кейси, в яких публічні люди можуть за допомогою своїх медійних можливостей залучати гроші і інвестиції в нашу країну, це абсолютно класно. Тобто, якщо людина, я вважаю, що поганий той командир і поганий той менеджер, який залучає людей за аудиторію до сидіння добами в штабі, в тилу або там десь, замість того, щоб давати їм можливість залучати інвестиції і говорити про нагальні проблеми нашої країни за кордоном. Якщо Альона, Джері Хейл, група Калуш, там я не знаю, хто ще їздив там останнім часом на Євробачення, залучили інвестиції, залучили гроші і зібрали гроші для підтримки нашої країни, для підтримки Збройних сил України. Якщо вони говорили про полонених Азову, які ще досі знаходяться в полоні, якщо вони звернули на це увагу світового соціуму, взагалі і людей, лідерів світових, я вважаю, що задача виконана.
набагато важливіше, ніж ця людина виконувала б задачу по перекладанню паперів або по якимось іншим. Якщо говорити взагалі про музичну сферу, початок повномасштабного вторгнення вплинув на вподобання українців. Тим не менше, ми досі бачимо в топі на цифрових майданчиках треки російських артистів, ба більше, артистів-путіністів, які підтримують, публічно підтримують вбивства українців. Про що це свідчить, на вашу думку? Про виховання. Виключно про виховання і самоідентифікацію. Це моя болюча тема. Я не розумію, навіщо хлопці, дівчата б'ються за декілька десятків, сотень кілометрів від тих людей, які споживають російськомовний контент, контент ворога. Мені важко зрозуміти це. І поки ми, може, навіть радикально не навчимо своїх дітей, своїх друзів, свої компанії перестати споживати російськомовний контент, російськомовний YouTube, російськомовні фільми, російськомовні пісні і так далі. То, про що я говорив, на культурному фронті ми поки що будемо програвати. Як тільки ми абсолютно винищимо російськомовне з контенту, мені здається, що культурний фронт ми виграємо. В тому числі Оторвальд допомагає в тому, щоб було більше чого слухати українського. Женю, я вам дуже дякую за розмову. Дуже хочеться почути якнайшвидше альбом, присвячений нашій перемозі. А для цього кожен з нас має на своєму місці робити все необхідне для того, щоб її наблизити. Я вам дуже дякую. Дуже дякую і дуже приємна розмова. Всім гарного дня. Дякую за увагу і глядачам фактів ICTV. Слухайте українське, підтримуйте ЗСУ і женіть в тому, якомога далі. Тримаємо стрій. До зустрічі.